Добрий вечір, друзі. Я скажу кілька слов. Ви знаєте, одна мудра людина сказала, що для дітей треба працювати як для дорослих, тільки краще. Так от і ми з Петром, і для мене відкрився дійсно великий поет, настоящий народний поет України. Я думаю, що ми натворимо ще дуже багато всього разом. И для детей, и для дорослых. Типовый москаль, правда? Вот москвич натуральный. Схоже? Володимир Назаров, ваши оплески. Такого в Украине еще не было. Маэстро? Можем? Аплодисменты? Спокон віку так на світі було, ой, багате українське село. Люди в нім живуть, як сестри і брати, і не зовсім зачиняють хати. А тоді посеред ночі з пітьми на подвір'я заповзаємо ми, і тоді зникає за мить все, що недобре лежить. А вранці шок, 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 пропав і в самі шок, і стало сім шматків, і роги з двох биків, і 26 курей, і білий пух з гусей. А хазяйка так хотіла перину, перину, а хазяйка також, також людина. А хазяйка так хотіла перину, перину, і я б їй все попала. От збрехав, да все збрехав. Наплили собі селяни тинів, і у будах відгодовують псів. Гадають, що в деякий час захистили всі оселі від нас. Але знову із нічної війни на подвір'я запросаємо ми. І тоді зникає за мить все, що недобре лежить. А вранці шок, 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 зникає віз грушок, зникає чорний вік, і вулик повний бджіл, і цілий тік зерна, і лістків сто рядна. А хазяйка так хотіла перину, перину, а хазяйка також, також людина, людина, а хазяйка так хотіла перину, перину, я б і все поповер. От збрехав, да все збрехав. Петро Мага! Володимир Назаров, ваші оплески! Петро Мага!
Володимир, пане Володимире, ви книжку свою не забрали. З автографом, з усім. Люди добрі, там в кінці ноти. Ці пісні всі можна вчити з дітьми, тому що оце от, як повільно миті упливають вдаль. Я коли чую оці переклади, на лукоморі дуб зелений, золотий ланцюг на дубі тім. Ну слухайте, хай діти, якщо воно російське, хай вчать його російською. Але пишіть своє, пишіть наше, щоб воно було не гірше.